Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо 5 недорогих пальників з AliExpress і визначимо, які з них вартують уваги, а які – тотальне лайно. Одразу скажу, що я не є фанатом того, щоб віддавати власні кошти за товари, вироблені в Китаї. Адже вони потрапляють до країни, яка має найсильнішу в світі економіку, понад мільярд населення, ядерну зброю і комуністів при владі. Це дуже нездоровий коктейль. Однак, у випадку мандрівників з дуже-дуже обмеженим бюджетом, наразі немає можливості знайти настільки дешевий і настільки якісний пальник виробництва іншої країни. Тому про ці товари ми все ж таки поговоримо, і від себе я вважаю, що моє відео допоможе вам не експериментувати за власний кошт, а одразу знайти той пальник, який для вас буде ідеальним. І таким чином, знову ж таки, грошей в Китай буде переправлено менше. Почнемо з пальничка, який є віддаленою копією пальника MSR Pocket Rocket. Одразу скажу, що він тотальне лайно, тому про його переваги я б навіть не говорив. Хіба що зауважу, що він є найлегшим серед всіх цих п'яти пальників і важить лише 48 грамів. Однак його величезний недолік – це основа пальника. По-перше, мінорний її недолік – це невеликий вентиль. Ним складніше знайти правильну силу полум'я, ніж, приміром, з великим вентилем, як в декількох інших пальників. Однак найбільший недолік цієї основи полягає в тому, що вентиль тут має дивний повздовжній рух. Тобто його можна не тільки крутити, його ще можна переміщувати повздовжньо. І через це пальник стає непередбачуваним. Покажу, що я маю на увазі. Я відкриваю вентиль, запалюю пальник. Якщо зараз я за вентиль трошки потягну на себе, дивіться, що відбувається. Я його навіть не повертав, я просто потягнув на себе. І тому в користуванні такий пальник є надзвичайно незручним. Плюс він дуже-дуже сильно боїться вітру. Відповідно, я його не раджу і зразу ми виставляємо його в бік. Наступний пальник має насправді таку ж саму основу, як і пальник попередній. І через саме цю основу цей пальничок в нас теж йде в категорію тотального лайна. У випадку цього пальника навіть закручений повністю на балон і навіть з повністю закрученим вентилем він все одно пропускає газ. Уявіть собі пальник, який неможливо закрити. Притому він не випускає так багато газу, щоб можна було його запалити, але газ час від часу з нього виходить. Навіть коли він просто стоїть, ви часом чуєте так пшшш. І нічого з тим зробити ви не можете. Як би сильно я цей пальник не накручував на балон, аж до тріску кісток в пальцях, як би я сильно не завертав вентиль, все одно час... Щойно то було. Все одно час від часу він той газ випускає. І перший раз, коли я його накрутив на балон і залишив так на балоні, то на ранок 100-грамовий балон, знов таке було, 100-грамовий балон був порожнім. Відповідно... Відправляємо його на задній план і говоримо про інший пальник, який має менші недоліків, однак який я все одно радити не можу. Він насправді то має такий самий вершечок, як і попередній пальник, але основа вже інша. І ця основа в порівнянні з тією основою вже набагато краща. По-перше, подивіться на розмір вентилю. Давайте їх порівняємо. Наскільки цей вентиль буде більшим, оцей знову пускає газ. Чуєте? А він закритий. І він накручений на балон, і він закритий. Вентиль більше нам дозволяє плавніше регулювати полум'я і ніби менше стискати пальці, менше надавати зусилля на вентиль, коли ми то робимо. То насправді дуже і дуже зручно. Далі ця основа пальничка дозволяє регулювати полум'я в більшому діапазоні повертання вентиля. Якщо тут це десь, може, градусів 80 від мінімуму до максимуму, то тут вже більше. Десь 180 градусів повороту вентиля – це насправді дуже-дуже круто навіть для якихось мега-брендових пальників. І ще одна перевага такої основи полягає в тому, що вона впирається в обідок балону, має спеціальні виступи, що впираються в обідок балону. Завдяки тому пальник є набагато стійкішим. Тому вигнути різьбу балону з допомогою цього пальника, перевантаживши його, у вас не вийде. Тобто ще один плюсик ми маємо. Чому цей пальник я не раджу до придбання? По-перше, він дуже сильно боїться вітру. Незважаючи на те, що ніби камфорка розподілена на три частини, задути його дуже і дуже легко.
По-друге, тут не продумали той формат, що коли лапки ви складаєте до центру, на них можна було б ставити якийсь менший посуд. Вони утворюють якесь підвищення, на яке вже нічого не поставиш. Відповідно, якщо ви маєте маленьку турочку або маленький якийсь посуд, який хочете поставити на цей пальничок, у вас це зробити не вийде ні в такому положенні лапок, ні в такому. І врешті-решт, максимальна сила полум'я цього пальника є занадто сильною для того діаметру казанків, на який він розрахований. Ви ж все одно не будете ставити сюди казанок 4 чи 5 літрів об'ємом. Але сила полум'я цього пальника дозволила б вам працювати з тими казанками. Відповідно, в цьому пальнику вам треба ретельніше слідкувати за тим, наскільки ви викручуєте той вентиль. А це додаткова робота, робота якої робити не хочеться. І якби я не бачив цих пальників, то, можливо, я б це й радив. Бо він не має тих недоліків, що мають попередні два пальники через їх основу. Але оскільки є пальники краще за ті самі кошти, то цей пальник в нас хоч і не називається лайном, але йде в категорію тих, що я радити вам не буду. Наступний пальник нашого огляду подобається мені найбільше з усіх, що зараз стоять на столі. І видно, що виробник, виготовляючи його, надихався продуктами бренду Soto. Це такий собі пальник Soto Amicus в мініатюрі з підставкою від пальника Soto Windmaster. Якщо ви ніколи не бачили пальника Soto Windmaster, то знаєте, що він має дві підставки в комплекті. Меншу, суперкомпактну, суперлегку, і більшу. І якраз меншу в даному випадку виробник і скопіював. Її можна легко зняти з пальника. На час транспортування вона складається в зовсім невеликий, тонюсінький об'єкт. І так само легко вона ставиться назад на пальник. Ви просто її насуваєте на пальник і все. Вона готова вже до використання. І про всяк випадок знаєте, що ця підставка підходить до пальника Soto Windmaster. І насправді ціна цього пальника разом з підставкою буде меншою, ніж коштувати оригінальна підставка, одна лише підставочка пальника Soto Windmaster. Але на відміну від оригінальної підставки, ця є набагато хлібкішою і просто знайте то. Ніби для тих казанків невеликих, на які вона розрахована, то проблемою не буде. Але я ні в якому випадку не кажу, що ця підставка і підставка пальника Soto є одним і тим самим. Однак повернемось до цього пальника. По-перше, мені дуже подобається, що він не так боїться вітру. Навпаки, задути його вкрай складно через те, що його форма розсікача увігнута. І плюс тут наявний бортик, який від того вітру захищає. Тому з цим пальником у випадку вітру можна більше розслабитись. Але само собою у випадку сильного вітру його теж треба берегти. А основу цей пальник має ту ж саму, як і той, який ми розглядали попереднім. І відповідно всі переваги основи цього пальника трансформуються в нас і сюди. Єдине, що я зауважу, мабуть через форму розсікача цей пальник регулювати ще можна ще плавніше і ще приємніше. Оце найменше полум'я, і ви, мабуть, його навіть не бачите. І тепер я повертаю вентиль, і він плавно то полум'я підвищує. Діапазон регулювання цього пальника складає десь 180 градусів повороту вентиля. Знову ж таки, це дуже круто, і цим він мені дуже подобається. І ще одна величезна його перевага в порівнянні з усіма іншими пальниками, що зараз стоять тут, це тишина. Якщо ви дивились попередні огляди наших пальників, то знаєте, що я дуже і дуже полюбляю тихі пальники. І він є набагато тихішим за всі пальники, що стоять зараз поруч з ним. Тобто цей пальник я всіма руками раджу, однак якщо ви спинитесь на ньому, пам'ятайте, що діаметр його лапок не такий великий. Відповідно, казанки об'ємом десь 1,3, ну 1,5 літри на нього ще ставити окей, але більше я б не ставив, бо конструкція вже буде нестійкою. І в такому випадку, якщо ви маєте казанок об'ємом більш ніж 1,5 літри, дивіться на цей пальник. Я його теж можу радити, бо він має і те саме плавне регулювання. Він має великий зручний вентиль, він не пропускає газ, його опора також впирається в обідок балону, що робить цю конструкцію стійкішу. І він так само, як і попередній пальник, трошки захищений від вітру. Він сильніше боїться вітру, ніж попередній пальничок. Це все ж таки у випадку вітру виграє, тому я його раджу набагато більше, ніж цей. Але якісь дрібні пориви вітру він витримає.
І плюс діаметр його лапок є набагато більшим. Відповідно, більший посуд він витримає без проблем і буде комфортніше його тримати. Конструкція не буде такою нестійкою. Що мені не подобається в цьому пильнику? Він має два недоліки. По-перше, він надзвичайно гучний. Він найгучніший серед всіх цих пильників. Але я знаю, що не для всіх це є великим недоліком, тому переходимо до недоліку номер два. Який теж, я думаю, не всім буде таким важливим. І він полягає в тому, що цей пальник має лапки, що складаються двома кроками. Вам спершу треба повернути лапку, а потім скласти її. І відповідно в зворотному порядку розкладати. Спочатку розкласти, а потім повернути. Але не в інакшому випадку. Якщо ви спочатку повернете, то потім її вам поставити на місце не вдасться. І я весь час забував, користуючись цим пальником, а що треба робити спочатку? Чи так лапку зробити, чи навпаки? Тому розкладання цього пальника в мене часом займало, ну, я думаю, секунд, може, 10-15. І то мене трошки дратувало. Однак, якщо ви будете весь час користуватись цим пальником, одним тим самим без зміни, я думаю, ви врешті-решт навчитесь, що спочатку треба робити один рух, а потім інший. Однак, у випадку з іншими пальниками, всі лапки розкладаються або одним рухом, так чи так, або в випадку цього пальника вам взагалі їх можна не складати і не розкладати, бо вони і так компактні. Але врешті цей пальник викликає в мене лише повагу, бо він зроблений надзвичайно якісно, він достатньо потужний і для великих казанків, на які вже розраховані його лапки, і він так само, як і інші, не є дорогим. То що в результаті? Пальник номер 1, пальник номер 2 і пальник номер 3 я не раджу до придбання, хоча посилання на них я вам теж залишу, щоб ви могли подивитись їх на Аліекспрес і може порівняти ціни. А пальник номер 4 і пальник номер 5 – це мої дві вам великі-великі поради. Обирайте такий пальничок, якщо вам потрібен більший захист від вітру, якщо ви любите тихі пальники, як люблю їх я, якщо ваш посуд невеликого діаметру, казанок максимум на 3 людей, і обирайте цей пальник, якщо ви маєте казанок більший. Не беріть цей пальник суто на майбутнє, якщо колись ви будете мати більше казанок. Тоді вже подумайте, що вам реально треба, бо від цього пальника ви отримаєте більше кайфу від користування, через те, що він простіший, тихіший і менше боїться вітру. Але якщо все ж таки у вас казанок більшого об'єму, ніж 1,5 літри, то цей пальничок вже має бути вашим вибором. І також я забув сказати, що такий пальничок має в комплекті замість простого мішечка, який має такий пальничок, жорсткий кейс. Але насправді я не уявляю, навіщо пальнику жорсткий кейс. Все одно зламати пальник буде складніше, ніж зламати той кейс. Хіба що з точки зору естетики у вас все буде дуже гарно виглядати. Але в будь-якому випадку, якщо б я користувався таким пальником, то цю упаковку я б залишав вдома, бо це лише додаткова вага. З точки зору ваги, до речі, такий пальничок важить 60 грамів, а такий важить 71 грам. Тобто в порівнянні між ними цей виграє ще й по вазі. Мабуть, ще зауважу, що з цими пальниками я не проводив дослідів на швидкість закипання води і економію палива, бо всі вони мають надлишкову потужність, як для тих казанків, на діаметр яких вони розраховані своїми лапками. Тому і економія палива у випадку цих пальників і їх потужність буде залежати суто від вас, наскільки ви той вентиль викрутите. І не викручуйте його на максимум, бо ще раз повторю, кожен з цих пальників на максимумі видасть ну дуже велике полум'я, яке вам буде абсолютно ні до чого. На цьому, друзі, в мене на сьогодні все. Сподіваюсь, що інформація була для вас корисною. Всі посилання на ці пальнички ви знайдете в описі до цього відео. А наразі дякую за увагу і щасливо!